що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюю менуети, слава, где ти приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюю менуети, слава, где ти приходи, тебя я жду. Добрий день, люди, добрий день буде, буде або ні. Все на шару буде, розпродаж буде, буде або ні. Подивись наліво, подивись направо, танцюють там і тут. Танцюють там і тут. Коротше, браво. Галіфут. Мене кумарить, марить, нудить від цих мануетів, від таких куплятів ці пак. Кружиться планети где-то. А час мене нема, за що і скоро 8 березня. І я своїй коханій, чурбани в целофані. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ти приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ти приходи, тебя я жду. Може хочеш, я тобі скажу щось таке або таке, або нічого я тобі не скажу, не знаю, що тобі казати. А може хочеш молока ілі молока, а може з медом хочеш, ні? А може хочеш язиками танцювати, я тобі кажу, в тебе шанс є. Мене кумарить, марить, нудить від цих менуетів, від тупих куплятів, тіпа кружиться планету где-то. А час мене нема, за що і на святого Валентіна я своїй коханій. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, де ти приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити.